Спробували викидати матюки з пісень, десь не пам'ятаю. Антіфейк конференція була. І вони кажуть, тілку барабанщика не співайте, це сексізм. Про Кобзона не треба, про покойників. А що співати? Хлопець нахер дали. І ми заспівали все. Ну, із пісні слово не викинеш. У нас є, знаєш, лінійка плейбеку. Відчекує Стасян, дивиться панораму. І там, знаєш, типу, просто така пауза, тиша там. Задроти! Їбануть! Ну, хуйня там. У нас є окрема людина, яка матюкається. Так, у нас є самий крутий хейчик і матершинник цієї планети. Андрій Пивоваров, це наш бас-гітарист. Хто-хто? Андрій Пивоваров. Не світле чи чорне? Пиво? Не фільтроване. Просто так в команду попав, знаєте.